Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський». Радий вас вітати в студії нашої програми. Я бачив Бога. Як завжди, ми запрошуємо в нашу студію людей, які можуть засвідчити, що Бог впливав на їх життя. І сьогодні у нас дуже цікава особистість. Людина, яка пройшла шлях від пастора до доктора філософських наук, і який досліджує сьогодні християнство, досліджує людей, які відкривають церкви, розвивають церкви. І, звісно, зараз війна, і це не могло не покласти свій відбиток на ці дослідження. Тому я хочу представити вам сьогодні Павленко Павло Юрійович, доктор філософських наук Академії наук України. Слава Ісусу Христу, і дуже дякую, що ви до нас прийшли. Слава Богу. Слава Богу. Добрий ну, день. По-перше, мене дуже зацікавив ваш шлях від пасторського служіння ще в 90-х роках до наукової праці. Ви знали церкву зсередини, і ви вивчаєте її тепер як науково. Це дуже велика справа, і я вам вдячний за це. Ну, не знаю, в вашому лиці хотів би подякувати всіх релігознавців України. Чому? Тому що все-таки ми з вами живемо в свободному світі, так, і в нас є свобода віросповідань. І це дуже великий відсоток можна віддати релігознавцям в цьому питанні. Павло Юрійович, дивіться, от ви досліджуєте церкву, і, звісно, ви під час війни якісь речі бачите, мабуть, вони вас теж дратують, як і мене, да, що три основні гілки християнства – католики, православні, протестанти. Нема одного якогось толкування оцих подій війни ні в кого, ні в католиків, не православних і навіть в протестантів. Здається, Біблія така більш-менш конкретна книга, а люди так розплились по стіклу, як то кажуть, да? От, і ніхто не може чітко дати визначеності. Росіяни одні кажуть, ми за СВО, за Путіна, протестанти, другі мовчать. Українські протестанти, ми проти Путіна, да? Папа Римський, він якось не може нічого сказати чітко, от так, чи так, чи так. Ну так, ну треба, щоб війна закінчилася. Ну це ми знаємо. З одного боку, тут патріарх Вселенський, да? Ну він же якось повинен впливати на всю православну церкву. От він на Кирила, він ніяк не впливає. Да? Той молиться, освячує ракети, щоб вони краще до нас долетіли. Да? От скажіть, чому так сталося, що Біблія вроді одна, вчення Ісуса Христа, воно чітке, ясне і зрозуміле, а от в християнстві такий розділ прийшов? Воно, знаєте, по-перше, я вам дякую за це питання. Це ключове питання в наш час, особливо після 22-го року. Ці питання ставили віруючі люди і в перших століттях. Я відслідкував етапи, скажімо, ставлення до ідеї пацифізму, як вона присутня, як її можна прочитувати в Євангеліях. І оці етапи, вони все-таки відрізняються від повного заперечення будь-якого насильства, будь-якої співпраці з, вірніше, від всепрощення, скажімо, такої універсальної любові, такої, якої немає меж взагалі, тобто прощення ворогів, скажімо, не протидія злу і так далі, тому подібне, в самому широкому сенсі. До ідеї про те, наскільки треба, наскільки християнин може і має право і мусить захищати свою вітчизну.
коли на неї нападає ворог. От як в цій ситуації бути? Тому що ми розуміємо, що в Євангелії є слова Ісуса Христа, скажімо, любіть ворогів своїх. Угу. І, до речі, якраз російські християни, буває, спекулюють на цьому. Що, мовляв, вже ж ви ж дивіться, треба прощати ворогів своїх, треба любити їх. А як тут бути, скажімо, коли християнин пішов добровольцем на фронт і зараз на передовій? Як йому любити ворога, коли на фоні того, що сталося, ну, першою була привселюдно, це жертви, геноцид в Бучі, потім Ірпінь, Бородянка, Мощун, ну і так далі, Маріуполь, Ізюм, Бахмут. Як тут будь, наскільки прощати? І чи взагалі йдеться мова про це? Про якого ворога? Мені один православний священник української, нашої православної церкви України якраз сказав цікаву річ. Якщо глянути на Євангеліє, то Ісус говориться в побутовому сенсі цього слова. Тобто йдеться мова про ворогів абсолютно не взагалі, а йдеться мова про якісь звичайні для людини речі, в яких людина живе. Є певні вороги, є якісь неприязні і так далі. В цьому відношенні так. Не можна доводити до конфронтації, до якогось протистояння і так далі. Християнин все-таки повинен як-то зм'якшувати, наскільки це можливо. От. В цьому є любов християнства і християнське і примирення. Але абсолютно це не передбачає скажімо, ставлення таке до ворога, що, мовляв, давайте ми не будемо стріляти, давайте ми не будемо протидіяти агресії, і в цьому є євангельська суть, нічого подібного. І якраз християнство, коли проходить, дособорне, я маю на увазі, оці перші століття, перші три століття, на четверте виходить, уже зовсім з іншою ідеєю. Дійсно, вони посилаються на відповідні євангельські тези Ісуса Христа, але говорять, абсолютно не про це Ісус говорив. Захист вітчизни – це є благородна, важлива праця. І ворогів в цьому відношенні – дійсно, треба ставити на своє місце, і християнин повинен захищати, інакше під загрозою буде не тільки його сім'я, його будинок, а й держава, і цілий народ. От в цьому відношенні є певні такі моменти, про які ми мусимо говорити. Але деякі, знову ж таки, повторюся, є конфесії, які спекулюють на такому упередженому уявленні про християнську любов і нав'язують своє ставлення, скажімо, як от російські... Всяка власть від Бога. Як розвернути? Ми ж розуміємо. Як повернути це? Я кажу їм, кажу, шановні, а коли Антихрист прийде, ви теж кажете, всяка власть від Бога? Виходить так. Значить, це софістика чистої води. Значить, береться, вроді, правильні положення. Кусок якийсь. І потім розвертаються його поза контекстом в потрібному ключі. І, мовляв, от дивіться ж, написано. Я колись казав навіть, коли будучи в церкві, казав, слухайте, багато в Біблії написано. Є слова сатани, цитати. Сто відсотків. І я можу процитувати сатану, але це ж не значить. От написано в Біблії, стоп. Але це сказав сатана. Так, в Біблії багато чого ж написано, але ж треба ж, як кажуть, думати і ловити контекст. Не випадково в навчальних закладах викладається біблійна герменевтика. Тобто, щоб людина розуміла, а не просто повиривали, отак, от, мовляв, ми виставили якось логічно. Слухайте, ну, одна склянка апельсинового соку – це корисно. А 20 склянок в день апельсинового соку – це діабет. Так. От, це те ж саме в Біблії. Так що ця складність і трудність, вона така надумана, будемо так говорити. Тому що є люди зациклені певною мірою, можливо, надто… Ви хочете сказати, що деякі християни, вони використовують Біблію так, як їм вигідно на цей момент. Абсолютно вірно. І оце є проблема. І ця проблема була століттями. Ви розумієте? Тобто, якщо взяти... Біблію використовують. Використовують.
використовують не тільки християни, скажімо, дуже багато світських людей, 100%. Які посилаються на Біблію. А у нас тільки десяток партій було християнських. Розумієте? І от буває, читаєш ту ж програму, скажімо, Християнсько-демократичної партії, слухайте, або ну, ХЛПУ, ну, не або про, ХДС, да. Да. Ну не про це ж йдеться. Ну я розумію, що тези правильно написані, посилання на відповідні вірші. Ну не про це мова. І так само можна повиривати, щось скомпонувати, якось так, як кажуть, склеїти його, вибудувати таку красиву картину, мені потрібно, але це абсолютно не значить про те, що це підпадає під правильний висновок. Іншими словами, як от в логіці, є правильні засновки, але хибний висновок. Угу. От в цьому полягає оцей софістичний підхід. Тобто будь-яку ідею можна перекрутити таким чином і зробити висновок, що він буде абсолютно неправильний, хоча заснований на правильних позиціях. Ну так, да, таке є. А от, наприклад, протестантизм. Ну, в Україні він, я так гадаю, років 200, там, якщо баптистську церкву брати. Ну, так. З західних областей, наприклад, України. В Германії 500 років. Да. Угу. Є різниця між протестантами, наприклад, європейськими і от українськими. Ну, Україна теж Європа, але так. Ну, все-таки щось трохи не те. Ми розуміємо. Східна Європа, скажімо так. Є. І я можу навіть сказати, от буквально оце от моє дослідження, яке я закінчив, присвячене сучасним тенденціям християнства, я чіпляюся за це. Що відбувається, яким чином все це? З одного боку, західний протестантизм, він все-таки йде в контексті отих от закладених в його основу початковими його творцями, будемо так говорити, фундаторами ідей. А традиційний протестантизм, ну традиційний, це мається на увазі баптизм, П'ятидесятництво і адвентизм. То, в якому він ключі існує ідейному сьогодні в Україні, і, будемо так говорити, ширше на пострадянському простору, він все-таки є жертвою отих тенденцій, якщо можна говорити, тут даруйте це слово «жертва», отих тенденцій, які були притаманні для часу існування легального, напівлегального, підпільного протестантів в умовах радянського часу. Жахливий час. Ми знаємо, дуже багато віруючих були і заслані в Сибір, і в концтаборах були. Тому за можливості в радянський час, аби якось хоча би зберегти громади, йшли на певні якісь поступки. Ну, будемо говорити, навіть в ідейному ключі, скажімо так, знову ж таки, оці моменти євангельські якось так робили висновки, щоб воно не коробило слух офіційній владі, КГБ, скажімо там, чи якимось тим службам, які займалися опікою, будемо так говорити, в лапках оцих протестантських конфесій. Але воно так і інерція ця залишилася, ви розумієте? Коли в радянський час зрозуміло, що протестанти не брали в руки зброю, бо не хотіли служити в радянській армії. Тому що це була імперія зла, Радянський Союз. І дуже багато зла було зроблено навіть спочатку виникнення того ж Радянського Союзу більшовиками. Це ж були розстріли, 30-ті роки, репресії просто страшнющі. Тому зрозуміло, що максимально якось пом'якшувалося, щоб не було, не було такого, не було репресивних заходів максимально якось. Все-таки все це діло так мусили спускати, так приторможувати і так далі, щоб не дуже це вже сильно так викликало спротив у влади. Але це залишилося і в наш час певною мірою. Тому що, скажімо, ну от як зараз
коли спілкуюся з протестантами, традиційними, я наголошу, цих представників трьох гілок, коли стоїть оця ідея євангельського пацифізму в цьому відношенні, про якого ми говоримо, скажімо, оця ідея всепрощення, такого абстрактного миру, скажімо, от, ми молимося за мир, щоб наступив пошвидше. І от я відслідковую цю позицію, знову ж таки, це не все однозначно. Протестанти традиційно змінюються. І я спостерігав, а постійно моніторю їхні канали і публікації, то от коли почалося повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року, протестанти практично рік продовж, до кінця 2022 року, молилися за мир в Україні. І виникало питання, за який мир? За який? Тобто мир, от щоб закінчилася війна. Але знову ж таки виникає питання, на користь кого, з якими результатами, про який мир ходить. І лише тільки під кінець, а ми релізнавці писали, і я в тому числі, і виступали на конференціях. І я розумію, що, як зауважує старший єпископ церкви євангельських, християни віри євангельської Михайло Степанович Паночко, що ми читаємо це. І вони змінюються. І він цікаву річ сказав, що дійсно, от я буквально так близько до тексту процитую його, ну не може церква сьогодні жити в таких обставинах, коли хлопці і дівчата на фронті зі зброєю, а наші віруючі поховалися десь і сидять. Ми мусимо змінити, переглянути нашу теологію. Це на одне із його виступів було, воно на Ютубі є. І це цікаві речі. Ми мусимо переглянути все ж таки. Значить, щось десь не стикується. На одній з конференцій теологічних я задавав це питання. Я кажу, знаєте, ми новітня релігійна течія, нам 30 років, ми при Радянському Союзі не жили. Але ви давали такі установи, що зброю брати не можна, що, значить, присягу приймати не можна, да? Зараз щось змінилось. Ну, я такої, знаєте, чіткої відповіді не почув, да? Так. Можливо, це воно там діється в процесі. Люди виробляють цю теологію. Так, воно все в процесі є. Значить, от місія Євразія, яка була знищена в Ірпіні, от її керівник, одним із керівників був Михайло Черенков, баптист, відомий. Угу. Він і релігієзнавець, і доктор філософських наук, і богослов протестантський відомий. І його статті на тему, на злобу дня, якщо будемо говорити, зараз є. І от один із керівників цієї місії сказав, нам треба відходити від євразійства цього, яке нам було нав'язане Росією. Тому що за сучасних умов, коли ворог конкретний, співпраця з тими віруючими, які по суті, будемо так говорити, не протидіють поширенню, тобто мовчать, грубо кажучи. Але, як один відомий чоловік сказав був у свій час, для зла поширення важливо лише тільки те, щоб хороші люди мовчали. Угу. От і все. Так от він сказав, що треба переглянути це. Я вам скажу навіть більше. Відомий такий баптистський представник церкви євангельських християн-баптистів, один із колишніх ректорів семінарії баптистської в Одесі, Санніков. Так. Він цікаві речі коли сказав. І це він сказав ще в 14-му році. Звертаючись до віруючих. Ви можете не брати зброю. Це ваше переконання. Но перерахувати якісь кошти на підтримку війська. Вас ніхто не змушує натиснути курок. Там автомата чи якоїсь зброї. Але ви можете своєю підтримкою фінансовою, своїм сприянням по можливості, роботою в тилу, ви можете помогти і працювати на справу перемоги. Так от цікаві речі. От ми говоримо про те, наскільки ситуація змінювалася. Змінюється. Коли під кінець 22-го року ще були молитви про
мир абстрактний, як я це сказав, то починаючи десь з 22-го року, молитви змінюються. Говориться про перемогу України. От уже про що. Тобто вже не мир, не мир конкретний йдеться. Мир на користь України. І молитви йдуть за перемогу України і зараз. Тобто ці тенденції, люди, зрозуміло, повинні якось переосмислити. Можливо, тут інерція є якась. Можливо, особливо ті, хто старшого віку, люди, які ще застали радянський час, повинні ці етапи пройти оцього світоглядної трансформації, щоб дійти до висновків, все ж таки дійсно треба щось робити. Знаєте, нема бази, нема основи, на яку можна було б спертися кожному християнину, щоб отак прочитати якусь таку, ну, не наукову, я не знаю, проповідь, можливо, да, і сказати, так, от тут чітко, ясно, зрозуміло по Біблії, по Писанню, mm-hmm. нам доказано, що якщо ворог прийшов на твою землю, то ти маєш 100% право mm-hmm. взяти в руки зброю і цього ворога вбити. Да? Yeah. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки там з цим питань нема. Абсолютно. Там вони вже теологічно це все показали. У нас іде така боротьба досі. Да? З одного боку, оце пострадянське... Пострадянський цей протестантизм, да, такий, що ми нічого не беремо, ми ні в чому не приймаємо участі. Да? З іншого боку, вроді як і є вплив Сполучених Штатів Америки. Да? Хто ж нам дає зброю? Так, ну, так, хто нам так, дає ракети, атакамси? Хто так, нам? Так, ну, нам протестанти так, дають, так. Вони всі віруючі. Майк Джонс підписав, він баптист. Да? Всі віруючі, вони всі нам цю зброю дають. Якщо дають нам зброю, то її ж не дають для того, щоб ми її поставили і милувались нам нею. Ну, вони ж нам дають для того, так. щоб ми вбивали ворогів. Знаєте, от я на одному зібранні там серед протестантських пастирів кажу, там виділили нам кошти, давайте купимо безпілотників штук 30. Так. А мені кажуть, ми не можемо купляти безпілотники. Я кажу, а чому? Угу. Ну, а тому, що це ж вбивати людей. Так. А ми не можемо вбивати людей. Ми, ну, ми ж християни, ми не можемо вбивати. Я кажу, ви розумієте, тут ну, такий розрив. Да? Якщо ми молимось за перемогу, ну як вона прийде, якщо не знищити ворога? Так. От я зазвичай так багато не балакаю, завжди даю гостю більше сказати. Але ще 3 хвилини скажу. От знаєте, класична ситуація. Маньяк в Сполучених Штатах, заарештований, отримав, значить, вирок, смертна кара, електричний стул. Приходить капелан, священник, приводить його до Бога. Реально бачить, що людина народилася згори, бачить плоди його покаяння, бачить, як він молиться, бачить, як він сокрушається і плаче, що він, значить, зробив цей злочин. Завжди присутні там мер, там суддя, адвокат, ще кілька людей, священник, да? Коли вирок виконується. От вони сидять, і це сидить брат, якому вже дали вирок. І він каже, брате, ну ти можеш мати слово останнє. Він щось каже. Каже, я молюся, все. Сидить ця людина, яка так. підключає це крісло до струму. Він так сидить і каже, дякую, брате, потрібно закінчувати і виконати волю Божу. І він виконує цей вирок. Отакі речі, вони, мені здається, знаєте, таку трезвість для нас приносять. Це ви правильно говорите. Людина зразу розуміє, ну а як, ну от так воно є. Ворог прийшов, наша держава, вона винесла вирок. Ми могли здатись, правильно? Так. Але ми могли воювати. Це вирок. Ми винесли вирок нашому ворогу. Хтось цей вирок повинен виконувати. І деякі люди, можливо, вони не можуть взяти зброю, стріляти в людину, ну, ну можна, це їх право. Можна іншими способами, як от Саніков згаданий нами. Це їх право, да.
Але хтось повинен все одно цей вирок виконувати. Так, це вірно. Я вам скажу більше навіть, оце стосовно цієї ситуації, епізоду з електричним сільцем. А можна було тоді сказати, стоп, а як же ж не судіть і вас не засудять, а проща, чого ж не простить цю людину, якщо вона розкаялася? Може, давайте її звільнимо від цього, розумієте? Тобто йдуть, є ж, і це такі затеоретизовані до речі, що, мовляв, ні, ну тут же ж не по-християнськи поступили, доходиться до того, що людину відправляють на смерть, а її треба прощати. Ще й брата. Розумієте? Да, ще й брата. І Ісус сказав, треба ж простити. А що ж ви не простили? Значить, порушення заповіді Христової. Тобто, розумієте? Павло Юрійович, я гадаю, що от цей час, коли хтось повинен це написати, і хтось повинен дати цю теологічну базу, він прийшов. От. І проблема ж не в тому, що в нас погані люди, або вони використовують Біблію. Я гадаю, що у нас просто є дуже багато в християнстві, в протестантському, непорозумінь. Чому непорозуміння? Вчили отак, да. Тепер почали так. Вчити так. Так. І дайте нам порозуміння. І люди, які прочитають, вони ну, чесно, вони кажуть, а, так, так от, тоді в нас була не зовсім вірна теологія. Справді, оцей час, він якраз прискорив ці процеси. Воно мусило це статися. Є речі в житті, коли трапляється якась ситуація, яка підводить людину до такої межі, коли вона повинна робити... Прийняти рішення. І тут сміливість повинна бути. Зрозуміло, що це рішення сміливе, що треба щось вирішувати, тому що я коли... Ну, я думаю, що от Михайло Степанович Паночко, він у нас смілива людина. Він сміливий хай чоловік. Пише. Да. Якщо він озвучив усі теж, що треба переглянути теологію, це вже, як кажуть, до дорогого вартує. Да, я думаю, тому що це не просто. Коли так. Він це сказав, багато рівненських братів отак зробили зразу. Я вам скажу навіть більше. От взяти, скажімо, тих же ж наших українських адвентистів. От справді, хлопці, як вони пишуть у себе на сайті, їздять на конференції, говорять про Україну. І приїжджають, і буквально цитату, з джипами для ЗСУ з-за кордону. Це похвально, це правильно, це справді патріотична позиція християнина. Але з іншого боку, от я вже третій рік на цьому акцентую, воно зрозуміло, це було і раніше, але тим не менше. Адвентистська церква в Україні, вона входила у цей, як кажуть, конгломерат, будемо говорити, оцих євразійських пострадянських церков. Формально її після 22-го року вивели, тобто вона начебто стала Україна самостійною в цьому відношенні. Але от буквально сьогодні навіть, черговий раз, я зайшов, і це я продовж уже третій рік, їм вже розказую і пишу це, і говорю, і висновків немає ніякої. При всій повазі до їхньої позиції, скажімо, вставлені до справи перемоги. Кажу, ну чому ж так? Заходиш на сайт «Структура церкви», дивишся карту України і... Всі конференції, значить, оці регіональні, вони всі клікабельні на карті. Можна подивитися, кількість громад там, і так далі, ця вся інформація. Клікаєш на Крим, нічого немає. Нічого пусто. А чому? А тому, що Крим відноситься до євразійського оцього урядування, будемо говорити, і він значиться Територією російської адвентистської церкви, як Кримська місія. Ну от виникає питання, хлопці і дівчата, ну ви ж поділили Україну, ви віддали Крим, по суті. Я розумію, на церковному рівні, на конфесійному,
Але ж йдеться мова не про те, як же ж можна, скільки пасторів в Криму було знищено з 14-го року, скільки розстріляно, скільки замордового, і продовжуються ці репресії зараз. Я вже не кажу про кримських татар, про опонентів путінського режиму. Ті люди, які залишилися відділені від України і зараз в Криму роблять справу на користь нашої перемоги. Як же ж можна на третьому році війни подавати карту України з Кримом, який віднесений до Росії? Це проблема. І ви розумієте, і до цього часу цих висновків не зроблено. До речі, вони критикують мене активно. В одних навіть, в Фейсбуці навіть перейшли на такі персональні обвинувачення. От. Але тим не менше, ну факт залишається фактом. Я ніколи не голослівний. Я весь час здаю цитування. От навіть мої колеги говорять, що дуже багато посилань. А тому, що кожне твердження, воно обґрунтоване певним, значить, відсилкою до того чи іншого джерела. І так мусить працювати науковець, щоб не було ні для кого ніяких запитань. Так от, саме з Кримом у адвентистів є величезна проблема. З одного боку, начебто на справу перемоги працюють, начебто і допомога йде нашим воїнам, і капеланство, ну і так далі, і тому подібне. А з іншого боку, Крим – російська територія. І воно виходить дійсно, якщо переінакшити євангельське, виходить, що ж права рука не знає, що робить ліва. Тобто це проблема. Позиція, так як ви правильно кажете, позиція повинна бути чіткою, ясною, зрозумілою. Якщо молитви за мир, люди повинні знати, за який мир молиться, а не так, скажімо, як безобраз, деякі церкви у нас і навіть очільники церков моляться. Ми молимося, щоб зупинилася війна в Україні. Ну, війна в Україні може зупинитися по-різному і далеко не на користь. На нашу. Тобто йде про наше виживання, про нашу державність, про наш суверенітет. Ми саме про такий мир говоримо і про таку перемогу, а не просто про абстрактний мир, отак от розумійте, як хочете. Тобто ця конкретика повинна бути присутня. Оцей момент дуже важливий. До речі, я згадав, ви говорите про те, що, от, скажімо, деякі церкви, от, фінансуючи, не, мовляв, застерігають, що не можна там фінансувати озброєння і так далі. Я знаю такі випадки, скажімо, не буду називати конфесії, щоб не ображати. Але волонтери, які зараз працюють із ЗСУ і Національною гвардією, вони відкрито говорять, що ми почекаємо, нам головне, щоб звітуватися, щоб не було, не стояло, що це йде якісь там літальні засоби. Ну, вони ж беруть гроші в деяких християнських організаціях в Європі, де є вимоги. Я, наприклад, знаєте, от я сам волонтерю від себе, я не волонтерю від своєї церкви, я, ну, стараюсь волонтерити від себе. Ну, раніше машини купляв, там, генератори, там, що. Зараз вирішив працювати більш на перемогу. Тому стараюсь кожен тиждень купляти 10 безпілотників і відвозити в різні бригади. І знаєте, от люди кажуть дуже просто. Просто вони кажуть. Ці всі командири безпілотників, батальйонів безпілотників, вони кажуть, от ви 10 штук привезли, це ви вберегли 10 життів наших солдат. Так. От вони так просто так, кажуть. І так, це всі кажуть. Так. Кажуть в різних бригадах, в різних напрямках. Ну, як сказати, знаєте, от, можливо, знаєте, от, нема ще оцієї теологічної бази, основи, де б людина могла чітко заявити, що я основуюся от на цьому, і все. Більше є такі популістські висказування. Да? От один бік, що ми християни, ми за мир, ми всі любимо. Mm-hmm. Другий бік більш радикальний. Бий росіян, треба їх всіх вбити, і все. Знаєте, вони більш такі популістичні, без якоїсь такої теологічної основи, теологічної бази. І я думаю, що це побажання наше, воно буде почуте.
Так, так, і так. Цю теологічну базу теологи, да, християни в Україні, до речі, в нас, ну, пару десятків теологічних вищих закладів є, ну, хай працюють. А навіщо вони є? Ну, хай працюють, хай роблять цю базу, щоб вона була прийнятна всіми християнами і люди могли не мати засудження в своїй совісті, якщо вони щось таке роблять. Я ні в коєму разі не засуджую ні тих же адвентистів, нікого, тому що я розумію, десь вони на чомусь базуються, коли вони так кажуть. Ви знаєте, от ми говоримо навіть, говорили тільки що про адвентистів. В Сполучених Штатах адвентисти служать в армії. І в поліції, і зброю беруть. Наші пацифісти такої, будемо говорити, занадто затеоретизовані. Вони наскільки пройняті цією ідеєю миротворчості, що цей мир розуміють, ну, доволі так розмито, дуже абстрактно, неконкретно. І отут турбує, тому що ця неконкретика, вона якраз грає на руку ворогу нашому. Тому що, ага, бачите, ви самі тут не єдині в цьому відношенні, тому що ви молитеся за мир, який не зрозуміло на користь кого і кому. Тобто, аби просто отак, от мир, знаєте, в радянський час також писали на кожному будинку. Мир і безпеки. Да, розумієте, але тим не менше на фоні афганської війни і тої конфронтації, яка була із Заходом, і тими репресіями, які були, і серед по відношенню до віруючих в тому числі. Тому це мир, це абсолютно, знаєте, це можна так говорити просто так десь. Але віруючий, серйозний, як кажуть те, що в Біблії написано, отой залишок, отой, який дійсно такий вірний Христу, він потребує обґрунтування і чіткості, а не просто так. Я сьогодні підчитав, значить, все, я зрозумів. Мені там хтось сказав, почув проповідь, зовсім по-іншому. Тобто, ну це не можна, воно не повинно хитатися. Відсутність теології. Давайте скажемо чесно. У нас в протестантських церквах, особливо в новітніх, харизматичних, да, з теологією є проблема. Вона не прописана. Якщо вона не прописана, то людям ні від чого відштовхнутися. Павло Юрійович, добре, ми можемо про цю тему говорити точно. Безконечно. Це точно. А програма наша називається «Я бачив Бога». Ну, звісно, ви ж знаєте, що так. Бога побачити неможливо. Так, там навіть так, Моїсей так. десь зі спини Бога бачив, так, коли так. він проходив мимо нього. Ага. Да? Але Біблія каже, що ми бачимо Бога в його діях. Угу. І от знаєте, дії Божі в вашому особистому житті. Ви знаєте, я думаю, що кожна людина проходить подібний етап. Навіть атеїстичного світогляду людина, вона все-таки час від часу звертається і починає задумуватися над цими питаннями. Зрештою, ці питання про божественне, про творця і про людину, і її буття, і сенс життя – це споріднені ідеї. Угу. Тобто час від часу людина все одно задається цими питаннями. Зрозуміло. Інша проблема, протягом життя це певні етапи людина переживає. Вони можуть змінюватися. Знаєте, я хотів вам сказати навіть от таку річ, що от чи бачив Бога. От скажімо, коли відкрилися ворота Освенцима, Майданика в 45-му році, і люди вийшли, зокрема євреї, деякі люди зрозувірилися в Богові. Вони стали говорити, а де був Бог, коли газові камери і так далі. Що цікаво, треба віддати належне іудейським теологам, які сказали, замовчіть критикувати тих людей, бо то свята невіра. Люди пройшли через таке, значить, тому вони боролися з Богом в той час. Вони проходили через певні жахливі речі, навіть і в своїй свідомості. Дехто повернувся назад, але потрібен час оце все переосмислити, переоцінити.
як воно. Тому зрозуміло, що речі складні. Навіть я вам скажу, що чи бачили люди Бога в Бучі чи в Ірпені? От скажімо, дехто, і це факт, дехто стали атеїстами, ну принаймні на цей час. Частина людей була розстріляна, хтось із сім'ї був замордований, хтось постраждав. Ну, коротше кажучи, це жахливі речі. І огульно, скажімо, от говорити, що можливо тут, от, скажімо, знаєте, це люди автоматично, от вони зреклися Бога і так далі. Не про це йдеться. Це знову ж таки, це можливі певні етапи. Людина буває, переживає от такі моменти. Такої, як сказати, богоборства, скажімо, як Яків, скажімо, який боровся. Десь розочарування. Розумієте, але, знаєте, та людина, яка говорить, що вона не має сумнівів, ну це брехня. Павло Юрійович, все ж в вашому житті? Ну, присутність є, я вам скажу, є. І це відчуваю я постійно в цьому відношенні. Тому я вважаю, що без цього стержня жити на світі людині важко. Важко. Я повторююся, мало людей, знаєте, це як от професор Колодний, він свій час, у нього є праця. Він розвів поняття атеїзм і антитеїзм. Атеїзм – це не є заперечення Бога. Ми знаємо, що християн римляни називали атеїстами. Тому що вони не визнавали, скажімо, культ… Ну, весь пантеон. Да, розумієте. Тобто це були атеїсти. Тобто атеїсти – це не визнаю Бога. Іншого, скажімо. Ну, але антитеїст – оце якраз оте… Богоборець. Це вже взагалі, це повне заперечення. Це повне заперечення, це людина повністю, значить, або зреклася, або, скажімо, не визнає, і це вже все, закрита тема. Хоча навряд чи, буває ж речі, коли людина вертається і назад, і щось таке. Тобто це складні питання. Але я вважаю, що сумніви в цьому відношенні певною мірою вони допомагають становленню і гуртуванню, скажімо. Дивлячись на картину от війни, ну, зверху, так знаєте, от на всі ситуації, які складались на фронті, складались під Києвом, під Харковом, під Херсоном, ви можете сказати, що от Божу руку на нас було видно? Знаєте, якщо глобально так сказати, от на віддалі часу це, скажімо, можна зрозуміти. Да. Не конкретно, от, скажімо, в тих обставинах, які от людина зараз переживає. Я був на одній конференції, яка була присвячена війні. І одна черниця, вона казала, Бог робить такі чуда на війні, такі чуда робить. І на окупованих територіях у мене виникло питання. Знаєте, як в свій час сказав Георгій Коваленко, краще промовчати, ніж говорити. Тому що виходить тоді Бог упереджений і робить чудо якісь на фоні, скажімо, розстрілів, нам тортур якихось і так далі. Тобто дуже обережно з цими речами, узагальненнями треба говорити. Угу. Бог робить чуда, без сумніву. Так. Але не треба на фоні отих жахливих подій, скажімо, які сталися навіть в кінці березня, на початку квітня на Київщині, говорити, що там були чуда, скажімо, тому що виникає мова «стоп». А як же бути з дітьми, які були розстріляні? А розстріляні жінки, діти, старики. Що, Бог як абонент був недоступний, чи був зайнятий іншими чудами? Тобто можна договоритися, як кажуть, до... Чи віддавав комусь да. Можна договоритися до таких... Уваги чим іншим. Можна, да, можна прийти до таких висновків, які будуть, ну, просто жахливі. Георгій Коваленко, протоиерей відомий, ректор православного університету. Так, він був тут. Та от. Значить, він на десь буквально це було на 10-й, здається, день війни,
у нього було, передача була, вірніше, він оприлюднив відео. І він там намагається осмислити оці питання. Де був Бог? Де був Бог? А чому він допустив це? Чому він не прореагував? Як нам реагувати? І він говорив, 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 і отак продовж цієї передачі своєї, а потім він в кінці каже, краще нам треба мовчати. І от Геннадій Христокін, православний богослов, релігієзнавець, доктор філософських наук, бучанин, який пережив окупацію, і він у нас був на теоретичному семінарі, показував ці фото і ці всі жахливі речі. Частину ми ці фотографії знаємо. І він сказав, я молився до Бога в той час. І я відчував пустоту. Пустоту, як Йов. Тобто, я до чого кажу, це складнощі. Це дуже легко говорити в мирний час. Бог є любов, Бог робить чуда. У війні на фоні лихоліття і геноцидів, катастроф, говорити про такі речі дуже треба обережно, тому що висновками можна людину вбити просто. Вбити. Коли в неї постраждали, коли людина вийшла з підвалу якогось там, як Козловський, скажімо, Ігор. От, і говорити про те, що Бог робив чуда, ну... Я вас, Павлович, я вас зрозумів. Ви розумієте, про що? Це делікатне питання. Знаєте, мені подобається, що ми з вами зацепили от, цей кут проблеми. Це да? Про іда. Тому що ну, це є. Це є. І я думаю, що воно ще буде. Да? І в мене був такий момент, коли я приїхав в одну частину. І, ну, навіть не частину, це там хлопці жили в хаті, там на передовій. Да? Я там з ними почав спілкуватись, попроповідував, помолився. З ними один каже, хочу питання задати. Хлопець такий, йому 30 з лишнім років, на вид йому 60, знаєте. От він такий виснажений війною, такий все. Він почав розповідати про втрачених друзів, про все. Да, дійсно, це було дуже важко щось пояснити людині. Ну, мабуть, для того, щоб він щось зрозумів, потрібно було, щоб він якийсь біблійний інститут закінчив, розумієте? Тому, звісно, ти шукаєш слова і просиш Духа Святого, щоб він тобі щось підказав, щоб можна було щось сказати на втіху людині. Павло Юрійович, дякую вам, дякую. І, знаєте, завжди в нас така одна річ є в наших програмах. Я прошу завжди сказати кілька слів свого побажання, от щоб ви побажали нашим громадянам, нашим українцям, різним українцям, українцям, які зараз в Волноваському районі сидять в підвалі, українцям, які зараз, можливо, сидять в Верховній Раді, українцям, які зараз біженці десь там на стадіоні в Варшаві мешкають 2000 людей, біженцям, які там десь в інших містах, можливо, більш добре влаштувалися. Ну, звісно, нашим військовим, яких досить таки багато, під мільйон, це люди так, які так. Зараз ризикують не грошима, не своєю там, своїм іміджем, а ризикують самим дорогим, що є у людини, це своїм життям. І, звісно, це така жертовність і віра, що людина може зробити щось для нашої перемоги. Слава Богу за таких людей. От якесь слово для всіх цих людей. Ну, передусім, ми мусимо щосекундно бути вдячними нашим захисникам за те, що ми маємо можливість, бодай, сьогодні навіть зустрітися. Так. За те, що хтось все-таки тримає небо, за те, що люди на фронті сидять в жахливих часом умовах, в обмеженні, жертвуючи собою. Тому зрозуміло, що неоціненна є подяка цим людям, але водночас і тим всім достойним
працівникам тилу, які працюють на справу перемоги, тому що від надійного тилу, зрозуміло, залежать і успіхи на фронті, і тим людям, які на міжнародній арені говорять про Україну. Тому всім нам, зрозуміло, я хотів би побажати, щоб ми постійно вірили, що добро є на нашому боці. І прийде той день зі сльозами на очах, певно, але це буде радість, що перемога прийшла. І от ми всі чекаємо того дня. І я хотів би, щоб, незважаючи на те, що, можливо, якісь сумніви у когось з'являються, це нормальна річ, не треба боятися своїх сумнівів. Через сумніви християнин, в тому числі, проходить своє становлення і гартування. Навіть читаючи Біблію, треба задавати питання. І задавати собі питання, аналізувати, а не просто сприймати з чужих слів від третьої особи, скажімо, як хтось щось там сказав. Тобто в цьому відношенні ми всі повинні тримати оцей стержень віри. І навіть тим людям, які, можливо, переконані в чомусь, що цієї хвилини, що, можливо, розувірилися, чи Бога немає, Він є. Але треба пройти цей етап. Амінь, амінь. Амінь. Павло Юрійович, дуже дякую вам. Нехай вас Бог благословить, благословить вашу родину, благословить вашу наукову діяльність, яка зараз, ну, можливо, не виглядає такою актуальною, але вона досить таки важлива для того, щоб в нашій країні були засади для демократії, свободи слова, свободи сповідань. Тому хай вас Бог благословить. Дякую вам. Дякую навзаєм і вам. Шановні глядачі телеканалу «Новий християнський», дякую, що в цей вечір ви були з нами. Нехай вас Господь рясно благословить. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Новий християнський», а також ставайте партнерами нашого телеканалу для того, щоб на супутнику ми і далі могли проповідувати Слово Боже. А Слово Боже завжди дає людям віру. А віра призводить до перемоги. Амінь.